лікували понад 150 бійців. Тернопільські стоматологи повернулись із зони бойових дій. Верховний суд ухвалив вирок для вбивці тату-майстрині з Тернополя. Скільки часу Андрій Горбатюк проведе за ґратами? Можна їхати вночі, не вмикаючи фари. Ветеран Остап Грицай виготовляє прилади нічного водіння для військових. Це ультразвукова ванночка для очистки інструментів. Ну, це сухожировий шкаф для стерилізації. Стоматолог Тарас Мисько показує автомобіль, у якому лікують зуби військовим. Тут є все необхідне стоматологічне обладнання, зокрема і портативний рентген. Стоматологи-волонтери безкоштовно лікують зуби військовим у 15-кілометровій зоні від місця активних бойових дій. 6 лютого вони повернулися з передової. Військовослужбовців дуже плачевна ситуація з зубами, вони якби йшли туди, не всі поліковані, тому нас там чекають і якби дуже раді, коли ми приїжджаємо. Для стоматолога Миколи Сюсяйла це вже друга поїздка на передову. Цього разу мав 70 пацієнтів. Каже, разом з колегами надають військовим всі стоматологічні послуги, крім протезування. Поїздки були досить нелегкими, але ми їхали мотивованими. Тобто ми знали, що ми будемо допомагати нашим військовим. Надавали сам перед терапевтичну допомогу, хірургічну допомогу, зняття гострих болей, такого плану лікування. За словами директора Тернопільської стоматологічної поліклініки Андрія Нещоти, ця поїздка була шостою і найбільшою за кілометражем та кількістю пацієнтів. Усього проїхали 2800 кілометрів та надали стоматологічну допомогу 170 військовим. Були в Донецькій, Сумській та Харківській областях. Ініціатором пересувної стоматологічної клініки для військових була Тернопільська міська рада, каже Андрій Нещота. На нашу установу було передано автомобіль швидкої допомоги, який було переобладнано під стоматологічний кабінет. На це було виділено кошти з місцевого бюджету. У нас задіяно 12 чоловік, тобто у нас зараз є сформовано 4 команди, 4 групи, і в яких входить там 2 терапевта і 1 хірург. Аби з'ясувати, скільки коштів виділила Тернопільська міськрада на цю стоматологію, ми звернулися з інформаційним запитом. Відповідь чекаємо. Загалом стоматологи-волонтери надали допомогу 622 військовим. Їздять щомісяця і вже планують наступну поїздку на передову. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянина Андрія Горбатюка, який вбив тату-майстриню Тетяну Підвашецьку, засудили до довічного ув'язнення. Це рішення Верховного суду. Таке покарання вимагали прокурори Генпрокуратури. Про це повідомляє прес-служба офісу. Прокурор у справі довів, що чоловік у квітні 2019 року з особливою жорстокістю вбив майстриню татуажу. Він наніс їй 99 ножових поранень. Йдеться у повідомленні. Нагадаю, перший вирок у справі був 11 листопада 2020 року. Тоді Тернопільський міськрайонний суд засудив Андрія Горбатюка до довічного ув'язнення. Таке покарання за вбивство міськрайонний суд виніс вперше за 29 років, розповіла суддя-спікерка Ганна Мостецька. Обвинувачений подав апеляцію, і йому змінили термін покарання з довічного до 15 років ув'язнення. 22 вересня минулого року касаційний кримінальний суд не погодився з цим рішенням і направив апеляцію Горбатюка на повторний розгляд. 10 лютого Тернопільський апеляційний суд не задовольнив апеляцію обвинуваченого та залишив без змін вирок Тернопільського міськрайонного суду. Тоді захисник Горбатюка звернувся до Верховного суду. Остап Грицай сказав, що на Тернопільщині робить прилади нічного водіння автомобілів для ЗСУ. Виготовляти обладнання йому запропонував місцевий волонтер Сергій Ліщишин, розповідає чоловік. Він погодився, бо каже, має 40-річний досвід роботи з електронікою. Інформацію, як зробити такий прилад, Остап знайшов у соцмережах автора конструкції закарпатця Володимира Мусура. Таке обладнання допомагає безпечно пересуватися у темну пору доби, розповідає чоловік. Прилад нічного водіння автомобілів дозволяє рухатися водіям, військовикам на передовій без габаритів, без включеного світла в нічний час. Прилад складається з монітора 7 дюймів і камери, охоронної камери нічного бачення.
з нічною підсвіткою. За допомогою монітора водій і камери водій бачить, куди він їде і вибирає швидкість руху. В залежності від погодних умов, в залежності від дороги. Перший прилад Остап зробив у серпні минулого року. Його випробовували впродовж майже 2 тижнів. В нічний час ми їздили по околицях Козови. От, був представник Збройних сил України разом з нами, він фактично дивився і сам і їхав за рулем, і ми пробували і дальність, і чи можна їхати. Ми йому подарували на передову цю конструкцію. Зараз дуже хочу на швидкі допомоги такі прилади. Хоче. Зараз їздить на швидкі допомоги зі наш прилад в Бахмуті. Щоб переконатися, чи справно працює обладнання, чоловік телефонує військовослужбовцям, які знаходяться на нульовій позиції. Доброго дня, Руслан. Хочу знати інформацію про те, як ти користуєшся камерою, як вона себе поводить. Вночі їдете без фар, впереді камера, просто дивишся не вперед, стекло, а дивишся просто в моніторі все. Вартість одного такого приладу – майже 7 тисяч гривень, розповідає волонтер. Каже, збирати гроші на матеріали йому допомагають місцеві школярі. Ліцей номер 1 придбав, зібрали кошти на 2 таких прилади. Потім у нас є такий дитячий театр «Дивосвіт». Він зібрав вже більше 100 тисяч на потреби Збройних сил України, і за їх кошти закуплено матеріалів на 4 таких прилади. На передовій уже працюють 22 таких прилади нічного водіння, розповідає Остап Грицай. Ще 4 комплекти чоловік підготував, щоб передати волонтерам самооборони, які везуть гуманітарну допомогу для військовослужбовців на передову. Відправляємо продукти, відправляємо буржуйки, відправляємо військову амуніцію, спорядження, все необхідне, то, що вони заказують. Ми відправили вже 12 автомобілів, обладнуючи їх нашими приборами нічного водіння. Перед відправкою допомоги на фронт її освятив місцевий капелан Михайло Забанжала. Любов Гадомська, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопільщина. Відзавтра дітей з Малого Кунинця Вишнівецької громади до школи возитиме автобус. Навчальний заклад, який відвідують діти, знаходиться у Великому Кунинці за 5 кілометрів від їхнього села. Від початку навчального року діти ходили до школи пішки, або ж їхні батьки винаймали для них приватні авто. Про це розповіла місцева жителька Надія Синчишин. За її словами, загалом у селі Малий Кунинець є 19 дітей шкільного віку, яким потрібен був транспорт. За словами начальниці відділу освіти Вишнівецької селищної ради Марії Пограничної, минулого року довезення дітей коштувало громаді 2080 гривень на день. Перевізник, який возив дітей до школи торік, цьогоріч працювати не погодився. Сьогодні під час зборів батькам повідомили, що інший перевізник погодився довозити дітей до школи, розповіла Надія Синчишин. Микола Олексів народився в селі Лапшин Тернопільського району. Розповідає, 16 років тому переїхав до Неаполя. В Італію я приїхав в 2006 році, мені було 20 років. Після закінчення військової служби вирішив переїхати в Італію, так як тут на той момент жили мої батьки, мама і тато. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Микола Олексів почав волонтерити. Кожен українець в Європі, в всьому світі, я думаю, мав за потребу допомагати Україні і допомагати людям, які проживають в Україні. Так як ми в Європі знаходимося, нас було більше змоги допомагати. Чоловік розповідає, спочатку збирав гуманітарну допомогу для українців. Потім, коли побачили, що в нас не поміщається в магазині все, дуже велика кількість продуктів, одягу, всі допомоги, ми з Генеральним консульством в Неаполі зробили хаб. Також волонтер організовує благодійні концерти. Всі кошти з продажу квитків йдуть на допомогу Україні. Я являюся партнером квартал-офісу «Квартал-концерт» в Україні, в Києві, їхнім партнером, і ми організовуємо разом, плануємо тур Європою, я відповідаю за концерти в Італії,
планую, це не тільки Неаполь, це Неаполь, Рим, Мілан. Ці кошти завжди спрямовані в Україну. За них купляється як людям якісь продуктові, так само і машини, автобуси, швидкі, тканини. Перший масштабний благодійний концерт провели у Неаполі в березні. Це був ансамбль Вірського. Це був виїзд ансамблю, щоб показати українську культуру всьому світу, Європі. Це був тур, він був спрямований Польщею, Італією, Іспанією, Германією. І завдяки твоїй допомозі, от і переселенцям також ми маємо змогу допомагати. Сьогодні ті гроші, які були надані тобою після івента, який ви провели у твоєму найкращому закладі у Неаполі, сьогодні вся логістика, оці харчові набори, вся допомога приїхала завдяки твоїм грошам з цього івенту, який ти перерахував на Україну, в Україну, на фонд за Луганщину, на нашу громадську організацію ВПО України. Також за гроші з благодійних концертів Микола купує машини швидкої допомоги. Зараз Микола домовився про благодійний концерт Вірки Сердючки. За гроші з проданих квитків волонтер уже придбав та передав автобус для ЗСУ. Україна обов'язково переможе, тому що ми є сильна нація, і ми воюємо за свій суверенітет, за незалежність України. І в нас в Україні сильні люди, і ми велика країна і суверенна держава. Анастасія Касіль, Суспільне новини, Тернопіль. Це кімната проєкту «Боротьба за незалежність» в краєзнавчому музеї «Бережан». Тут є 10 локацій, каже головна зберігачка фондів музею Вікторія Порохняк. Вона показує одну з них, присвячену подіям 1991 року. Це і проголошення незалежності, початок першого призову громадян України до Збройних сил України, затвердження Верховною Радою України тризуба, малого державного герба України. А тут зібрали речі з Революції Гідності. Цікавим експонатом є ось цей 12-метровий прапор. Його виготовили студенти нашого Бережанського агротехнічного інституту. І цей прапор побував на Євромайдані, а також їздив по різних форумах Євромайдану в різних містах України, а також Європи. Ще одна локація присвячена бійцям з Бережанщини, які загинули, захищаючи Україну. На стендах можна побачити інформацію про цих героїв. У вітринах можна побачити їхні особисті речі. Тут є інформація і про героя України Віталія Скакуна, який, підірвавши собою міст, уповільнив атаку ворога. Ось тут можна побачити його особисті речі. Багато експонатів, зібраних у цій кімнаті, надали жителі Бережан. Серед них – тубус від ракети, якою підбили танк. Його музею віддав батько одного з бійців В'ячеслав Старощук. Тубус він купив за 5 тисяч гривень, каже Вікторія Порохняк. В Бережанах 22 січня відбувався благодійний концерт, кошти з якого були передані ЗСУ, і після цього концерту відбувався аукціон. На тому аукціоні житель міста Бережани придбав ось цей тубус розмальований, його розмальовувала художниця з Маріуполя. Також у кімнаті є речі російських військових. Їх окупанта залишили, відходячи зі своїх позицій. Це військова форма, взуття, прапори Росії, так званих ДНР, ЛНР, зброя окупантів та їхні сухпайки. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.